Головна ялинка Хмельницького остаточно переїжджає на майданчик перед кінотеатром Шевченка. Тепер її вогні засвічуватимуть в один день із відкриттям світлини Святого Миколая. Так само там розмістять різдвяний ярмарок. Серед учасників у нас продаж сувенірної продукції, вироби ручної роботи, солодощі, ресторатори і декілька місцевих підприємців. Для тих, хто бажає взяти участь, хочу наголосити на тому, що є ще декілька вільних місць, можна звернутися і долучитись до участі у різдвяному ярмарку. Для цього потрібно звернутися до управління торгівлі і варто поспішати, адже продавати розпочнуть з 5 грудня. Вже 10-го ялинка і інший різдвяний інвентар тішитиме око хмельничан. Втім, офіційно свята розпочнуться на Миколая. Ірина Федишин своїм балетом буде виступати у нас на відкритті ялинки. Нею програмою «Україна колядує» приїде на відкриття гостини Святого Миколая і запалення головної ялинки. Вже, думаю, до кінця цього тижня або на початку наступного у нас буде підписаний договір і буде оприлюднено в системі «Прозоро». Управління культури і туризму підготувало справжній розважальний марафон. Чи не щодня протягом місяця хмельничанам співатимуть, танцюватимуть та змагатимуться на сцені, встановленій на Проскурівській. Буде багато різноманітних заходів і дитячих гулянок, і показів новорічних мультфільмів під відкритим небом, вертепи, колядки і різні заходи благодійні. До нас долучаються і наші мистецькі сотні. Крім того, намагатимуться змінити саму концепцію Різдва у Хмельницькому, аби це не було звичайнісінькою гулянкою, а святом милосердя і любові. Для цього і запровадять благодійний марафон. Збиратимуть гроші для дитячої лікарні та речі для дітей із інтернатів. В визначеному місці, скажімо, така скриня, де кожен хмельничанин може кинути власне якісь кошти для того, щоб ми потім їх підрахували і власне закупили те обладнання. Ті люди, які мають певні речі, тобто це можуть бути якісь костюми, одяг, там взуття або ще щось інше, вони можуть його залишити в кінотеатрі Шевченка. Там буде спеціальна людина закріплена, тобто спеціальне місце, туди можна прийти, залишити. Можна залишити іграшки чи навіть солодощі, натомість отримати дяку і спеціальний значок благодійника. Наталка Бахамент, Антон Чапалда. Новини телеканал «Ексклюзив».